Метал в кожну хату, я вже, блін, на файному місці. Я вже прийшов. Фест контроль. Ось сцена Like Strange. Я далі, коротше, направляюся в безплатне наметове містечко. Ось, так що, далі будемо знімати пізніше, коротше, всю обстановку фестивалю. Тож, поки буду йти, потім ще буду знімати. Пока. Я вимедав кожну хату, я на файному місці. Файне місто, це круто. Ось ззаді в мене, коротше, дарк сцена. Вертаюся з намету. Містечка безплатного, там я заселився вже біля київських хлопців крутих. Чувак, здорово. Да, побачив, коротше, камеру, зразу давай на камеру працювати. Да. Звізда Ютуба, о, блядь, не подорожує, звізда Ютуба. Подивіться на це, коротше. Тявочки так, а ну пачки зараз. Селфі. Привіт, Айс. Інтертелеком, Інтертелеком. Дякую. Кожного року, до речі, вже. Я не знаю, що там за приз. Сколько це на фоні файного. Але дай мені таке устроїти. Там аж варенье купує. Там дискач буде, до речі. Якщо любителі ці страти трансу, то вам там можемо працювати. Ми на файному місці. Файне місто Тернопіль. Воу, є. Візьме бродяга п'ятку і поїде. Файне місто Тернопіль. Це не дурно, блін, співається. Візьміть п'ятку, коротше. Так, значить там головна сцена. Потім ще будемо знімати, все, пока, хватає. Ми зроблю рекламу, блін. Бо ми хочемо айфони забрати. Ми чекаємо мати кожну хату. Весь канал який? Лаудермі канал. Лаудермір. Підписуйтеся на Лаудермі. Дивіться їхній канал, коротше. Дивіться мій канал. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на них. Ссылочку. Всіх підписуйтесь вообще подряд. Мій канал називається Арабський Андрій. Просто Арабський Андрій. Ми просто знімаємо зараз відео, де ми знімаємо відео. Давай, блогер-блогер. Моя фраза в Ютубі це heavy metal. Давай, короче, так, один вопрос есть, один вопрос есть. Да, договорились, тоже возьмем. Давай, добре. Давай, договорились, хорошо. Чо, от... Що, як ти тут появився? Це мій не перший фестиваль, це мій же другий фестиваль цього року. Я, коротше, ну, любитель рок-музики, тяжкої музики, любитель подорожувати, і тому приїхав віддихнути на 4 дня, тому що в мене реально немає так часу віддихнути. А це мій відпочинок. На Металіку підеш? Піду, якщо буде. Ну, хорошо, хорошо. А вообще, вот какие группы, вот фавориты, которые вот сподвигнули тебя именно приехать? Ну, суто я реально не разобрался, на кого я буду. Я буду переважно на Тарксцені, але суто, щоб сказати фанатом якоїсь групи, я не є. Просто я тобто відриваюся під все, що є, все, що метал, просто все, що тяжке. Я понял. Ну що, у тебе, може, якісь питання є, а то я три вже тебе задав, а ти все не заметил. Да.
коли ти почав свій канал, як це все почалося, просто мені цікаво. Та ми от буквально от тільки-тільки починаємо. У нас ми розробляємо приложення для телефонів iOS, Android, яке буде допомагати музикантам молодим розвиватися і йти по кар'єрній лестниці вверх. А слушателі будуть вибирати треки, ізучати новий ринок, нових людей і много нової хорошої музики. От так от у нас все почалося. Ясно. А звідки народом і все на секрет? Ми приїхали відсюди. Прямо вот здесь мы живем уже. Тернопіль? Да нет, мы из Одессы, я на самом деле шучу, мы приехали из Одессы. Мне говорили, что мы приехали 666 километров. Я не верю, не проверял. Защищается круто число, блин. Да, круто. Хорошо, добре. Тобі гарно відбихнути року душі. Хеви метал. Хеви метал тоже бухат. Да. Всім привіт, коротше, це наш відомий блогер з Львівщини. Та по 40 років трясуться наркоманти, блядь. Я нічого не пив просто. Єбать, я вдихну, єбанить. Да, Андрій зараз задає, Андрій, знаєш, тезка точно. Я не Андрій, я Міша. А, ой, Міша. Андрюха, я рад познайомитися. Я побутав, у мене ще один на каналі Андрій, коротше. Я не Андрій, я Міша. Міша, як там тебе? Міша, то що ти його знаєш, да, так як ти знаєш. Міша, як там тебе? Так, зроби. Міша, не вичекири движух. Ідемо, коротше, пити горіляк. Так що все. Гарно потусти. Ми ще, коротше, зустрінемось. Heavy metal кожну хату, отак треба правильно пити пиво. Це жесть, блядь. Справжній рок-н-рол. Ну і так теж можна правильно бити. Це файне, народ. Ну, блядь, вийку мені ухватка, нюхуєте, блядь. Це треба зіктелю. Ну все, добре, краще. Може ще мені, типа, це як краще тому блогеру. Да. Сюда. Да, йду. Я заебись, мной, да? П'янку, бля. Хеви метал, кошухат. Йо, подякую, пацан. А, чекай, ну що зараз білета, зараз, коротше. Зараз. Хеви метал, кожну хату, приймаю квест. Від неї. Загадати за 4 дні. Як ми познайомились. Як ми познайомились. Так, коротше. Якщо згадаю, я вам розкажу, якщо не згадаю, на чило. Я виметав кожну хату. Я зустрів своїх друзів. Там половина йде ззаді, спереду, теж вон де. Це мій, коротше, колега. Друг, курва, товариш, чи не брат, ну брат вже майже сказати. Тьоска. Тьоска. Ми ж з ним тусимо, це риба, до речі, спить. Цю зустріч треба запечатлити. Так, я не поняв. Де він вже пішов? Де ти що? Опа! Робимо ерекес. Панки, хой! Попса, стой, понятно. Ми не панки, ми просто позри. Це я такий ніфар. Так, де цей, блін? Курва, червоні штани, де вони? Де він є? Там ломбард, коротше, можна все здавати. Потім забирати, головне не забути. Так, що того, що вам показати, не знаю, блін. Коротше, потім буду знімати, все, пока. Yeah.
О, зроби такий сам вигляд, що хоча б, що ви живі. Так, потім така хрістка. О, то, типу, я фотку краще. Моя не. Зелений чоловічик. Раз, раз. Чек, чек, чек. Один, два, один, два, один, два. Раз, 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 раз. Один, два, чек. Чек, чек, чек. Чек, чек. Один, два. Один, два, один, два. Один, два. Три. Один, два, чек, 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 чек. Ну, на що до Арксени, так, я не спору, що треба далеко ходити. Один, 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 два, чек, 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 чек. Вон прапор, раз, бачите, два, по центру. Так. Дякую вам, бачите, тягуйтесь люди, кльово. Зараз буде дуже багато людей, як ми зараз стане ще позитивніше. Тому давайте ще раз покличемо. Всі, хто в моменту, всі, хто в місті. Люди! Серцевий напад нас пише. Поїхали далі одразу. Наступна пісня називається «Так, фак». Фестивальні люди починаються, продовжуються. Дякую. Шукав, коли попав в інше місто, коли не знав, скоро я знав, скоро я знав в інше місто. Yeah.
частини. Не пиши листи, коли чекаєш вечір, щоб стало тілу легше. Напруга не зникає, а збудження зростає. Прийде на допомогу, засі проти нього. Він сам усьому, поклав між вами кому. Поїхав в Улан-Батор, лишив лиш фалімітатор. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Пало імітатор, шкодив, він витіснився з моди, прийшов йому на зміну, такий твердий, безцінний. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Пало імітатор, па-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 па. Пало імітатор. Зробив усе, що міг, також надія викликає сміх. Для тебе під Макдональдсом насрав, для тебе всіх нацистів посилав. Для тебе я зробив свій ірокез, я за тобою біг, не наше пес. Ти просто панк-панк-йоу, навісі, ти просто панк-панк-йоу. Обожнюю сміх, ти просто панк-панк-йоу, навісі, ти просто панк-панк-панк-панк-йоу. Ой-ой-йоу. Чим скажу, ти смієшся, ображу, знов нап'єшся. То такі, як кожні дії, межа нема надії. Честі ти не робив, хоч б я на все забив. Я дістану ті медроу і забуду про панк-йоу. Ти просто панк-панк-йоу, ненависи, ти просто панк-панк-йоу. Обожнюю сміх, ти просто панк-панк-йоу, ненависи, ти просто панк-панк-панк-панк-йоу. Go!
сердце, ты знаешь, где купить меня. Ведь не разочаруется никто, хоть раз меня принял. Проторчи телефон, все равно тебе никто не звонит. Критические дни на друзей исчез, под лимит, скорее меня возьми. Стань моим, я стань со мной, ты забудешь про стыд. Вместе я и ты, мы похороним твои детские мечты. Давай цепь в твой вагон, я помогу тебе нажать на стоп-кран. Я твой Далай-Лама, я твой персональный дьявол. Я твой наркотик, маленькая дверь. Пацаны, это не все, Кулпит. Давайте попробуем заново. Нам понадобится участие каждого из вас. Делаем большой круг прямо в центре этого ебаного поля. Давайте, не стесняйся! Сначала 3-4. Нищая! А, я не попал? Ну, бывает. Уже панки, блядь. Опа. Нищая страна! А теперь вы. Громче! Ты на вершине неба.
Контрабандические колготы, поэтому окровавленными политическими чернилами гладиаторскому помосту, как заведующему этим, пусть бутафорским, но все-таки в каком-то смысле мавзолеем, хочу вас заверить, что вся скверна от тяжелых металлов и примесей смыто нашим политическо-музыкальным, гениальным, бескомпромиссным, остросоциальным, радикальным и всегда весьма убийственно опасным шансоном. Да, теперь по всему периметру этого богоугодного, хоть и не мутоватарного. I'm not going to be able to do it.
Спасибо огромное. Добрый вечер! Ми дуже раді, що нині маємо таку нагоду на 10-ту річницю фестивалю «Файне місто» приїхати і зіграти власне пісню «Файне місто» Тернопіль. І не тільки цю пісню. Думаю, що година у нас буде якесь єднання. Не тільки зараз, а й потім. Поїхали вже скоро, ні? Зараз ми трошки включаємось, сорі. Я не видів більшого світла, як палали очі твої. Я не видав більшого жару, та як уста твої наливні. Я не бачив такого розміру, та як перса твої молоді. Ми зустрілись з тобою у парку, а розстались з тобою навечні. Було не любими, а я полюбив. Було не хотіми, а я дуже хотів. Було не робити цілесних гріхів. Я маю надію, ти шаля не втомив. Кручу у ній. На білизні просвічують плями, студі плачуть сльози мої. Цілий день я стою перед брамою і дивлюся далеко на шлях. Ти прийдеш і улипку Джоконі. Життє як то
маківку жилетку, шприц набирає сок, а потім він піде до лісу, ватро розпалив, отраву зварив, накивне на голову мішок з целофану, ляже і заторче. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть на ковиня, є-є-є. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть на ковиня, є-є-є. Вчителька казали, щоб ви всі запам'ятали, як побачиш наркомана, ми його як таракана. Ей, Yeah.
рекордний, чи ні? Всі пам'ятаєте? Вау, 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 не! Радом! І що? Вау, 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 і що? Вау, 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 співайте з нами цю пісню! Thank you.
виступу, долаючи усі технічні негаразди на сцені Дойко. Багато хто чекав і не могли уявити четверга з таким ритмом і з таким напором. Людина, оркестр і людина, яка зараз зробить щось нереальне. Файне місто зустрічає на цій сцені Зардвоєм! Assimilation, tear apart the powers that control them.
cause to celebrate. To my filthcast. We'll be right back.
просто якось не в компанії. Їбаш? Хто стане, щоб спати, я хочу спати. Бля, пиздец. Добре. Давай, пиздец. Да, я даже синоптика не сможу сыграть. Ты чтоб ебался, дядя. Нам паркубли новые струны, парни. Так, ебать. Это я. Это я. Это я. Это я. Это я принес Советский Союз. Это я пристрелил президента Юсей. Это я написал песню. Если ты дай. Но опять не успеть мне спасти до утра. Повязал санитар и медсестра на старом желтом фото. Эй, друг мой Гарри Поттер, мы как два идиота летим на ветле по бескрайним просторам, там где цветет мандрагора. Но как все будем скоро на земле. Бестанный монстр, не? Это я из полудохлой овцы создал клон. Еще вчера я был Ленин, сегодня Наполеон. Это я самый первый полетел на Луну. Это я изобрел электрический стул. Но опять не успеть мне спасти до утра. Повязал санитар и медсестра на старом желтом фото. Я друг мой Гарри Поттер, мы как два идиота летим на метле по бескрайним просторам, там где цветет мандрагора. Ну-ка все будем скоро на земле. На старом желтом фото, я и друг мой Гарри Поттер, мы как два идиота, летим на метле по бескрайним просторам, там где цветет мандрагора. Все, блять, будем скоро под землей. На старом желтом фото, я и друг мой Гарри Поттер, мы как два идиота, летим на метле по бескрайним просторам, мандрагора. Я будем скоро пасть на земле! Больно! Тебе не спянку именем Ринги! Що забрала за собою спокій! Тікай звідти! Тепер її шукати, де її знайти! Ой, порайте берги високі. Високі. Мушанець кілька може. Давай, високі. Але класна пісня. Я ж кажу, дядь, чуваки, давайте завтра знайдемо картонку і напишемо панку Павла Досвіча. Але що завтра йде Тернопіль? Ой. Дай він завтра розрухує великий портрет Доскоча. Без пизди. О, любви, не только что-то. Да сломалась пера. Ты прости, не может в следующий раз. А сейчас пора. По 5 годині ранку, я ще не сплю, записую це відео, щоб запам'ятати, що я ще в такій годині не спав взагалі. Оці люди теж не спали цілу ніч. Ну типу, палатка вільна, накорм напоїв. А, кажу, бач. Кажу, може це і нагадував. Бачі коментарі, чому ми спали. Просто мій сам. Пили, дві жували, куражили. Так що все отлично. Фестивалі, що? О, риба, ти куди пряш зранку так? Як той номер? Фестивалі, хулі, треба дві жувати, а не спати. Бачі, все, пока, ще зустрінемось. Я вимедлю кожну хату. Речі ми на файті.
їбує. Я не знаю. Я не буду пізнати, я скажу, я не знаю. Покажи, давай я не буду лізти по цій плачі. Я від мені заробляти, плячем, тобі не хочеться. Оце файна дівчина. Ну, та ж забери то. Забери, забери. Згадуй. Згадуй, як ми познайомились. Не знаю такого. А, вона каже, згадуй, де познайомилися, отак. Ти я зайжу з наркоманами на файному місці. Коментарі про файне місто. Файне місто? Файне місто за Хімка, вон сидить. І вон той от піп, якого я пам'ятаю, курва ще з минулої республіки. От курва. О, саме говорить. Ваші привітання на файне місто. Була така сама камера. Коротше, файне місто, це класний фестиваль. Це мій третій фестиваль. А, вітаю тебе. Скільки тобі вже стукнуло ще? 15. О, зараз сколько зробимо? Всім привіт, привітайтеся з файним містом. Файне місто, файне місто, добрий день. Ми народ, привітаємося з файним містом. Я хочу оцей, це мій фотик, блін. Оцими людьми я хочу, оце, це вся моя банда. Банда-банда. Оце перше. Так, йдемо далі, я кажу, піднімаю другий. Я виметав кожну хату. Такі, так. Артур! А я взагалі деколи, деколи говорю нахуй. А Катерини понесе? Ваші враження? Чотко. Без коментарів, я поняв. Можете привітатися з файним містом? Та як, наче? Ну, вже файні люди на файному місці. Та ясно. Моя улюблена. Ой. Ну це так. Так. Ой, це все. Це все. Цей чувак. О. О. Хеві метал кожну хату. А, блін, давай, я ще забув. Я вертаюсь назад. Дайте мені бокал. Дай мені бокал. Дай то посупчик. Короче, не спав цілу ніч. Не утверізів ще ні разу. П'яний. Як був п'яний такий, я п'яний. А, я вибачаюсь. Це треба зняти. Такий, типу, п'яний, коротше, цей. Зайшов не туди, куди треба. Розкривайте сумочку, будь ласка, досмотрите. Що там показувати? Дивіться, який на фотоапарат, хлопці, бо це таке. Все, дякую. Привітайте з файним містом. Файні люди з файним містом. О, до речі, я тебе пам'ятаю там того року. Просто там того, а будеш на республіці. Ні, я тільки на заході файному і вустриці катаюся. А в Дубно бульба, бульба. Ні, ні, ти мене путав, напевно. Ну нічого, вибачай, ну це нічого, це класно, коротше, це давай. Привітайтеся з файним містом. Я вимерла кожну хату. Дівчата, привітайтеся з вами місцем.
Дмитрій, привітайся з файним містом. Це якраз компромат такий. Опа. Він не хоче це відволікати. Скажи пару слів для нового каналу. Коротше, хеві метал кожну хату. Скажіть пару коментів на файне місто. Ну, щоб гарно все було, як це там рок жив в душі. Дякую. Бачу пару коментів на счет файного міста. Ну, все прикольно, нормально, все. Дякую. О, вам смачного. Я прийшов до неї, коротше, з цією кришкою. Поїсти щось. Коротше, ваші коментарі ще про файне місто. Ну, тут круто. Що ще можу сказати? Більше слів не треба ніяких, круто. А, все. Запам'ятайте, магазин Стоподів... О, я там чекав. Магазин Стоподів знаходиться в центрі ринку, на третьому поверсі, справа, якщо не помиляюся. Заходіть, можна купити всяку таку атрибутику. Тобто роблю рекламу для Стоподів. Можна купити всякі футболки, бандани, кепки. І... Ваші коментарі. Які коментарі? Ну, не знаю. Про файне місто. Супер. Дуже добре. Сподобалось? Так. Який раз? Другий. Перший. Перший. Вітаю. Ти нас. Дякую. Новий. Нова буде людина. Буде експрес. Виді води хоча б. Буде пізнати. Я тебе по суботу, вибачаю. Все, пока. Краще ще зустрінемось. Так. Ми тут не вже говорив, не? Але він сказав, добре. Я не буду говорити про наркоту на камеру. Я не вживаю такого. Я не курю, не п'ю, не нюхаю. Що там, не гашуся, не колюся, не дихаю. Вот. А ЗОЖ, здоровий спосіб житті, водичка, вот. Вот, я поп'ю водичку. Не часно. Де наша горівка? Ви дуже довго. Що, в живот куп'яру? Ні, де наша горівка? Ребят, дуже вчасно, там дощ. Знаю, а нам треба ще дерева десь розпіярити. Уже не хочеться. Короче, моя хата, мої хапці, моя хата середини. Блядство повне. Все, до зустрічі.
This is what I call a sandwich. Some of you are sandwich war of death, whatever. Are you guys ready? I want to see you guys tear this motherfucking apart. This one is called Paralyzed. Come on.
got to get a hold of myself. I see them gathering around, and they need me to do their will. It's like I'm standing again on the same window sill. Am I happy on the field? If I wanna be the man, should I open my wrists again? Would I make it excellent? Yeah. If I wanna be the one, should I book me an interview? Get me an audition. Save me, I'm a worst enemy. Running along to the wall, cause I want my freedom. Save me, you're the only one I see. And I need your love the most when I least deserve it. Got to get a shot at something before I land to the real. Give me just a minute, just a minute. Did I really ask for all this? Did I really gotta open the coop just to lose what's in it? If I wanna be a fool, should I open my wrist again? Sleep
В шкіру і жодна рима, і не витримаєш звит. Казали, що будуть писати, не питали адресу, а в тим завжди насилали пішти, тож не колись на звичне місце. Дома поштивці топтали на старинці, чи страва місцеві кухні і кіпні світ. Що скоро повернеться, що вже видно звідно, що не лишається безумовно не поїзд. Називали рибою, писали, що дуже хочу торкнутись рукою. А я не забираю, я чекав, я навчився плавати. Я перестану ходити на берег, щоб
Город, у яким знаходиться. І я такою нарешті написала. До свидання, Чорнобиль. Замечательный город. Я любила тот город, что был по тебе и словам, что нельзя говорить просто так и в глаза. Обязательно помню. Ты надень в шутку, я сяду в любую попытку, чтоб просто приехать и встретить тебя. Просто приехать и встретить тебя. Yeah.
Я віймаю про кожну хату. Я з файного міста приїхав в файне місто з двома дуже прекрасними дівчатами. Одну звати Діана, другу звати Оля. Моя краща подруга. Не знаю. Ну, сеструха. Чи не сеструха, да. Коротше, народ. Другий день фестивалю, я вже говорю, ледве говорю. Зранку, блин, краще випив пиво і вже походу далі п'яний. Mm-hmm. Не може відвертися другий день нормально. Ось. Коротше, там вже з фестивалю багато є відео. Буде на каналі. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пробуйте, як це, коротше, всі блогери говорять. Всі ви прошу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну я так само роблю. Підійдені блогери, я такий собі любитель знімати фігню. Одним словом, не прощаємося, до зустрічі. Коротше, ми направляємося в старі піцерії. Хочу зазняти обстановку в старі піцерії. А вони перший раз були не м'ясні. Хочу розкажемо про враження. А от. Після, коротше, ми заходимо. Після тої піцерії, що в ванній туалеті не сидіти нормально. І не пити ті самі чорне вугілля чи біле. Коротше, реклама по ході програми. Коротше, оце стара піцерія. Вони вже народ з фестивалю пробили, що стара піцерія працює. Ось. Я думаю, не скажу, піцу палить. Коротше, ось це стара піцерія. І ми заходимо всередину. Далі. Піца най... Все, так, да, це не цьому. Там. На який розмір, що там? Для 16-15. Який середній? 16. Добре, вам розмір. Простеньке. Я таке просто простеньке. Переважно все беруть більше як заручальні з камічками чи срібло. До речі, цього я би вам радила. Дуже шикарно дивиться, якщо іменно як заручальне серво. Це, що давало вам приміряти розміром, топлений камінчик практично навіть на кожен день під рукавичку дівати. Уранкімної знак безкінечність 16,5, теж як заручальне. О, безкінечність. Не? Та що, ні, давай, все, я ж сказав, ти попала. Попала. Де ж зараз сам вибрав? Якийсь неформальний. Я стою. Рівний може бути, чи отакі кучеряки. Ти стоїш, можеш зрозуміти, так. От вона. Вона сказала так! А, що подумати? А ще подумати? Подумай. Не знаю, думаєш. А? Я не хочу. Ти сказала подумати, що ще це? А вже куди? А вже думати, все. Все. Блін, я не знаю. Максим! Ви здесь? Ааа!
чувак з республіки приїхав, походу. Я б'є тебе попав, я б'є тебе побачу щось. Я б'є тебе побачу, той главний... Така п'ять. Більше не пити, мені більше не наливати. Я думаю, що не маю на усі. Я теж так надіюсь. Там він... Я так туди стягну, туди. Пойди, люди! Чувак, короче, якийсь такий... ну такий, короче, не цей. На того року був біля нас. Теж біля того. Теж біля нас був. І на хлебник, короче. А тут хліб там був. Слава Україні! О, блін. Що то не то? Що то не то вийшло?
you. Thank you so much. I love y'all. Ah,
в отличие от всех остальных выступающих сегодня групп, Хаммерман, знающий вирусы, не скрывает, что мы выступаем под фонограмму! Я считаю, что нужно быть честным с публикой. Наш формат называется «Флеш-рок». Вова, Альберт и Флешка. Дорогие, в этом году группа «Хаммерман, знающий вирусы» отмечает 20-летие! Как и в прошлом году! В прошлом году мы просто перепутали дату своего основания. И отмечаем 20-летие второй раз вместе с вами «Мапана Мистера!» О которых можно только помолчать. Но то, чего не должно быть на свете, знает каждый, как обозначать.